7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий отримав поранення через ворожий обстріл на сході України. Загалом минулої доби бойовики двічі порушували режим припинення вогню, гатили з мінометів забороненого 120-го калібру по українських позиціях поблизу Мар'їнки та Широкиного. Також у штабі повідомили, що диверсійно-розвідувальна група противника атакувала українських саперів, коли ті виконували бойове завдання. Українські захисники відбили атаку, утім під час обстрілу зник безвісти військовослужбовець саперної групи. Його пошуки тривають. Колишній прес-секретар президента України Святослав Цегулко відреагував на заяву Олександра Данилюка. Буцімто із ситуативної кімнати РНБО зникли телевізори і сервери. Цегулко заявив, уся техніка була орендована власним коштом Петра Порошенка, тож її повернули орендодавцеві. Також речник зазначив, секретної інформації на серверах не було. Доступ до неї забезпечений лише онлайн. Відреагував на заяву Данилюка і колишній секретар РНБО Олександр Турчинов. На своїй сторінці у Фейсбуці він заявив, оприлюднений Олександром Данилюком відеоматеріал не має жодного стосунку до РНБО. Він знятий на Банковій. Натомість головний ситуаційний центр РНБО розташований на вулиці Болбочана. І обладнання приміщень, цитую, перебуває під надійною охороною і працює у штатному режимі. Нагадаю, напередодні новопризначений секретар РНБО Олександр Данилюк заявив, що з ситуативної кімнати Ради нацбезпеки зникли телевізори і сервери. Відповідну заяву він оприлюднив у відеозверненні та розповів, коли прибув до ситуативної кімнати адміністрації президента, побачив, що всі монітори та сервери з таємною інформацією зникли. За його словами, ще місяць тому вона була обладнана великими моніторами, під'єднаними до серверів. На них зберігали секретну інформацію, яка надходила захищеними каналами зв'язку. Залишилося хіба що прапори, під якими приймалися рішення під час нарад. І під час цих нарад використовувалася інформація з дуже часто з секретних джерел. Інформація потрапляла через захищені канали зв'язку до цієї кімнати. Так, де ця інформація зберігалася, я думаю, ви розумієте, вона мала зберігатися на серверах. І сервери знаходилися, саме знаходилися, бо зараз їх і немає, у цій кімнаті, як ви бачите, тут зараз пусто. Екс-очільник Одеської області Михаїл Саакашвілі сьогодні повернеться в Україну. Про це він повідомив на своїй сторінці в Фейсбуці. Відповідне повідомлення написав одразу після того, як президент Володимир Зеленський повернув йому громадянство. Речник Держприкордонслужби Олег Слободян в коментарі «Українській правді» заявив, підстав для недопуску колишнього очільника Одещини на територію України наразі більше немає. Нагадаю, рішення про припинення українського громадянства Саакашвілі у липні 17-го року ухвалив тодішній президент Петро Порошенко. На Дніпропетровщині поліція встановлює обставини ДТП за участі мікроавтобуса, яким їхали 16 школярів із Полтави. Про це повідомляє прес-служба поліції Дніпропетровської області. Дорожньо-транспортна пригода сталася напередодні на автодорозі Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя. Унаслідок ДТП усіх дітей доправили до лікарні Дніпра. У двох перелами руки та ключиці. Деталі цієї аварії нині встановлюють. Без світла і води вже місяць живуть мешканці багатоповерхівки у місті Шпола Черкаської області. Будинок на балансі завода банкрута. Підприємство в процесі ліквідації, тож споруду мали би передати в комунальну власність міста разом із усіма мережами. Та місцеві чиновники брати його на баланс не квапляться. Чому? Станіслав Кухарчук з'ясовував. Цю затишну квартиру сім'я Лідії Кунець зробила самотужки з кімнати у відомчому гуртожитку Шполянського заводу запасних частин. На початку 90-х усім мешканцям навіть дозволили приватизувати житло, але з балансу підприємства будинок чомусь не зняли. Увесь цей час люди жили і горя не знали, аж доки кілька тижнів тому завод не почав систематично відключати воду та електрику, адже п'ятиповерхівка на одній лінії з підприємством. Я прийду, вже так було двічі на тому тижню, а кіт теж хоче водички, ну і я хочу чаю попити. Нещодавно підприємство офіційно визнали банкрутом. І зараз триває процес його ліквідації. Ріжуть не тільки станки, а й комунікації.
нам поставили ультиматум, що в обленерго прийшов лист, що завод буде ліквідуватися і буде повністю відключена ця підстанція. За вимогою мешканців, електро- та водопостачання до будинку таки підключили, але ненадовго. За законом, будівлю має взяти на баланс місто, та чиновники з цим не квапляться. Ольга показує стос документів, де є судове рішення про ліквідацію заводу. І в ньому чітко прописано передати 2 житлових будинки підприємства в комунальну власність. На даний час комунальну власність на баланс органів місцевого самоврядування наш будинок із мережами так і не переданий. Щоб передати будинки в комунальну власність, необхідно клопотання власників заводу. Але там коментувати ситуацію, м'яко кажучи, відмовились. Та не на мене знімати, бо зараз камеру розіб'ю і лицо розіб'ю. Ви не базарте так кучеряво. Диви, то витягни її сюди. То витягни, бо зараз зламаю руку ногу. У Шполянському ж міськвиконкомі й раді взяти будинок на баланс. Але через те, що квартири приватизовані, законодавчо зробити цього не можуть. Тому з заводом домовились тільки про передачу мережі водопостачання. Щоб мати світло, людям доведеться самотужки будувати нову підстанцію. Для цього їм треба створити ОСББ. Фінансами місто обіцяє підтримати. У нас по програмі є співвідношення 60% – це місцевий бюджет, 40% – власники квартир. Але ж на сьогоднішній день немає жодних ні кошторисів, ні сум, про які б йшла мова. Вартість нової підстанції щонайменше 2 мільйони гривень. Та люди побоюються, що створивши ОСББ, залишаться наодинці з цим будівництвом. Міським чиновникам вони не вірять. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Євросоюз готовий надати Україні 500 мільйонів євро. Щойно будуть виконані всі необхідні вимоги. У цьому запевнив представник Єврокомісії Крістіан Даніельсон. І додав, з боку ЄС затримки з другим траншем немає. Питання тільки в готовності України виконати всі зобов'язання за договором з Європейським Союзом щодо макрофіну. Зокрема, ухвалити закон про протидію відмиванню грошей і план реформування митної та податкової адміністрації. А також забезпечити ефективну систему перевірки електронних декларацій. Еммануель Макрон готовий скликати зустріч у нормандському форматі. Щойно будуть створені належні політичні умови. Про це він заявив журналістам за підсумками саміту ЄС у Брюсселі. Президент Франції анонсував новий діалог із Володимиром Зеленським, який відбудеться вже найближчим часом. Його формат поки що невідомий. Також Макрон підкреслив, Франція має проявити ініціативу у створенні, встановленні миру. Росія не має жодних підстав утримувати українських моряків і кораблі. Вона має звільнити їх негайно. Про це під час брифінгу заявив спецпредставник США з питань України Курт Волкер, коментуючи рішення Міжнародного трибуналу з морського права. Дипломат нагадав, що українських моряків незаконно атакували у міжнародних водах, а потім незаконно перевезли в Росію. При цьому констатував, що Москва не має наміру виконувати це рішення трибуналу і не має жодних сил, які змусять її це зробити. Себастьян Курц прагне знову стати канцлером Австрії. Про це він розповів в інтерв'ю газеті «Кронен-Цайтунг». Політик сподівається перемогти на дострокових виборах до Національної ради у вересні. Курц додав, що не шкодує про жодні попередні рішення. Нагадаю, нижня палата парламенту Австрії оголосила вотум недовіри його кабінету міністрів через урядову кризу на тлі відставки колишнього віце-канцлера Гайнца Крістіана Штрафе. Понад 2 тонни старих рибальських сіток підняли екологи з дна бухти біля міста Стратоніон на півночі Греції. Тепер, кажуть екологи, затока повністю очищена від пластикових неретів. Зібрані сіті очистять, відсортують і перероблять на тканину для спортивного одягу і купальників. За словами захисників довкілля, очищення цієї бухти вкрай важливе. Тут мешкає чимало рідкісних тварин, зокрема 2 види морських коників. Перстень із діамантом неймовірно насиченого рожевого відтінку та бездоганної чистоти продали на торгах Крістіс у Гонконзі. Таємний покупець заплатив за коштовність 7,5 мільйонів доларів. Голова аукціонного будинку Франсуа Кюрієль переконаний, така ціна цілком виправдана. Каже, камінь унікальний та абсолютно бездоганний. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.